50 метрів над землею. Подільська експедиція шукачів пригод перемістилася до Смотрицького каньйону в Кам'янці-Подільському. Там 12 смільчаків спускаються і піднімаються його схилами. Розповіли, для цього обрали найпростіший маршрут. Лазим, правда, по самих несложних здесь маршрутах, относительно несложных, конечно, существующих здесь. А так маршруты довольно сложные. Ну, Кам'янець – это вообще место, можно сказать, мека скалолазания, по крайней мере, в Кам'янецькой области точно. Здесь очень, очень много маршрутов, очень природа хорошая, красоты прекрасные. Уже випробував схили каньйону, пан Віктор каже, результат перевершив всі очікування, проте ще є над чим працювати. Треба трошки займатися спортом, щоб мати м'язи достатні для цього. Це не дуже легко, але цікаво. А от для пані Тетяни сходження схилом було завданням не з простих. Розгубилася на півшляху. Враження неочікувано неприємні, тому що я перший раз на скелях лізла і в мене був неочікуваний напад страху. Я залізла наверх і мені здалося, що я ніколи не злізу і не полізу наверх вище і не злізу ніколи вниз. Але потім я трошки заспокоїлась і все-таки спустилась. Сподіваюся, що друга спроба буде кращою, ніж перша. 6 травня експедиція краю продовжить заняття в Смотрицькому каньйоні. На її учасників чекає робота в зв'язці. Про ці та інші пригоди краян дивіться в наступних випусках Подільської панорами.